хлопці з Ірпеня повертаються додому. На Соборну, потім круг дамо через сьому лінію. Сюденську поїмо. Да. Взяв, оставив. Це садочок частний був у нас. А ви що скажете? Знову скажете. А та дальше то Румінія. И туда вверх где-то попало тоже. Кто-то или следующий, я не помню. Може хтось дальше? Не тримайтесь там.